російським і білоруським спортсменам в'їзд до країни. Про це заявила міністерка внутрішніх справ Ненсі Фезер у відповідь на рекомендації Міжнародного олімпійського комітету допускати атлетів із країн-агресорів до змагань. Держави, що їх проводять, не є безсилими, наголосила Фезер і пояснила, що вони контролюватимуть в'їзд небажаних осіб за допомогою віз. Тетралекс 1000 мг острий геморой плюс дотракін. І ти непереможний, як завжди.